Вітаю, 20.30. До вашої уваги новини на каналі UA Черкаси. Жителі Мошин перекрили в'їзд до села. Що вони вимагають? П'ятнадцятьох черкасів повістками запросили до військкомату під час чергового рейду містом. А що це зараз ви виписуєте? Повістку для пограничного згідно закону України. Учні Смілянської школи номер 7 листуються із військовополоненим моряком Олегом Мельничуком. Він моряк і там з ним було дуже багато моряків, 24. Їх захватили в полон. Сьогодні о 9-й годині жителі Мошин перекрили в'їзд до свого села. Вимагають відремонтувати дорогу Черкаси-Жашків-Орадівка у напрямку Корсуня. Зі слів сільського голови Богдана Шкарабута, кошти на її ремонт не спрямовують із 2014 року. Юлія Норовкова продовжить. Із такими вигуками жителі села Можин обмежують рух транспорту на в'їзді до села. Причина – бездоріжжя у напрямку Корсунщини, каже учасник акції Олександр Смаглій. Просто по таких дорогах не небезпечно їздить. Ми вже визивали сюди поліцію, складали на утримувача доріг акти, що воно не в належному состоянні. Хотілося б побачити керівників, очільників області, що вони хочеться почути їхні пояснення з приводу того, що от вони довели наші дороги до такого стану. Учасник акції Сергій Вовк прийшов у футболці з зображенням дороги, якою їздить щодня. Каже, відстань у 30 кілометрів до сусіднього райцентру. Центру Корсуня через ями доводиться долати 2 години. Цей рік третій раз ми перекриваємо дорогу, тому що ні з дітьми їхати, ні з дорослими неможливо. Завтра до нас відмовиться приїхати машина з хлібом, завтра відмовиться швидка, автобус відмовляється їздити. Причиною перекриття руху транспорту став відрізок дороги Черкаси-Жашків-Орадіїв, який починається ось тут. Їхати цією вулицею небезпечно, особливо взимку, каже місцевий житель Костянтин Стрюков. Вони взимку позасипали, були щебнем, потім наростало все. Зробилися ті самі ямки, а потім прийшовся грейдер. Трохи підрівняли ночі. Ну, самі бачите, що зараз робиться. Їздять ото такі фури, як ці, як паровоз і два прицепа. То вони ж і розбивають, вони дороги не призначені. Рух перекривають впродовж півгодини, потім 10 хвилин транспорт пропускають. Водій Сергій Рябчич каже, що учасників акції підтримує. Поспішаю, але ж я вхожу в цю ситуацію, бо я за кермом, і я понімаю, машини б'ємо до такої степені, що невозможно. А це все ж гроші наші. Кошти на ремонт дороги державного значення на Корсунщину, що пролягає Мошнами, не спрямовують 5-й рік, розповідає сільський голова Богдан Шкарабута. Навіть ту дорогу, що зробили по Мошнах, завдяки там нашим зусиллям, 5 раз перекривали, до депутатів Верховної Ради зверталися за сприяння їхнє, що зробили, вона не дороблена. Є місця, де машина з'їжджає, просто-напросто перевертається. З'їзди не пороблені, пішохідні дорожки не пороблені, просто є перепади по пів метра, де машина виїхати і з'їхати на дорогу другого значення не може. Державного фінансування, яке потрібно з Кабінету міністрів, його немає. Ні копійки. З 2014 року ні копійки на утримання цієї дороги не виділялося. Зі слів прес-секретаря Черкаської служби автомобільних доріг, цього року кошти на ремонт цієї дороги не передбачені. За виділення коштів державного бюджету було відремонтовано 740 метрів, зроблено поточний дрібний ремонт в межах села Мошне. На подальші ремонтні роботи коштів державного бюджету не виділено, кошти із місцевих бюджетів на ремонти не виділяються, тобто фінансування немає на подальші ремонтні роботи по цій дорозі. Акція тривала 6 годин. Зі слів Богдана Шкарабути, вона була попереджувальною. Чоловік додає, якщо протягом 2 тижнів дорогу не почнуть ремонтувати, 18 червня люди знову обмежать рух транспорту. За даними поліції, участь у перекритті взяло 30 осіб. Нагадаємо, востаннє жителі села перекривали дорогу із такими ж вимогами 17 грудня 2018 року. Юлія Норовкова, Тамас Горозія, новини.
15 повісток вручили сьогодні співробітники військкомату під час рейду у Черкасах. Про це кореспондентам Суспільного повідомив заступник військового комісара області Олег Закаренко. З його слів, це частина планового завдання по укомплектуванню Збройних сил України особовим складом. Військовослужбовці працюють у громадських місцях, перевіряють вік юнаків та інформацію про стан здоров'я. Опісля запрошують до військового комісаріату на медкомісію. На рейді побувала Анна Іщенко. Так сьогодні розпочався рейд на базі оптової торгівлі у Черкасах. Під час перевірки військовослужбовці оглядають документи особи. Якщо вік юнака від 20 до 27 років, йому на місці вручають повістку. А що це зараз ви виписуєте? Повістку. Для згідно закону України про військовий обов'язок військової служби. От. І ми йому пропонуємо з'явитися завтра в 8:30 для проведення військово-медичної комісії. Для встановлення його можливості чи придатності до військової служби. Послужив. На протязі 10-денного терміну людина має з'явитися військовий комісаріат, незалежно від того, чи вона отримала військову повістку, чи не отримала. А незнання законів не звільняє від відповідальності. Зі слів заступника військового комісара області Віталія Луговського, сьогодні чотирьом черкащанам вручили повістки. Ще двоє юнаків виявились непридатними для проходження військової служби. За цей тиждень нам вдалося розшукати близько 30 призовників. З них за станом здоров'я визнано придатними близько 10. Тобто велика кількість призовників, яких ми розшукуємо, мають вади здоров'я або інші причини на відстрочку. Це за сімейними обставинами або за навчання. Після вручення повістки черкасцям пропонують проїхати до військового комісаріату. Біля обласного військомату черкащанин Володимир Глизь розповідає, що його сина зранку привезли на медичну комісію. Діти до основного місця роботи він не встиг. На установці отак людину згребли, на домі торгівлі вийшов, людина йшла на роботу. Ну, не з'ясували, працює в охоронній фірмі, йшов по формі. Особову справу юнака проносить заступник військового комісара області Олег Захаренко. Говорить, що повістки хлопцею приходили, і батько був поінформований про це. Порушень немає. Його запросили для проходження медичної комісії. Йому не виписали повістку одразу на відправку до війська, не розібравшися, що до чого. Він прийшов до військового комісаріату, підняли, ось у мене його знаходиться особова справа. Починається з 14-го року два рази в рік. З кінця 14-го року. Ну, тобто повістки були, так? Да? Звичайно. Ось його... В Польщі повідомлено батька. Ось дивіться запис. Так, він був в Польщі. Вам повідомляли? Повідомляли. Да. Ну. Черкаська область на цей весняний призов покладено завдання близько 700 чоловік. Тобто на сьогоднішній день ми виконуємо планове завдання по комплектуванню, підкреслюю ще раз, навчальних частин Збройних сил України, де будуть проходити хлопці строкову військову службу, вчитися захищати батьківщину. За інформацією Олега Захаренка, з 1 березня надіслали 25 тисяч повісток по області. На медичну комісію не з'явилося 18 тисяч осіб. Порівняно із минулим роком кількість призовників зменшилася на 1 тисячу осіб. Анна Іщенко, Олександр Кулик. Новини. Правоохоронці Черкащини викрили на хабарі головного інженера ПАТ «Черкасиобленерго». Посадовець вимагав від підприємця 5 тисяч гривень. За ці кошти обіцяв погодити проєкт постачання електроенергії та приєднання до електромереж. Про це журналістам Суспільного повідомила прес-секретар Головного управління Служби безпеки України у Черкаській області Катерина Дрога. Співробітники управління затримали посадовця у власному кабінеті саме під час одержання неправомірної вигоди від підприємця за надання проєктної документації на постачання електроенергії та підключення до електромереж. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України та обрання йому міри запобіжного заходу. Ця стаття Кримінального кодексу передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Також працівнику ПАТ «Черкасиобленерго» можуть заборонити обіймати посаду, займатися діяльністю строком до 3 років з конфіскацією майна.
5859 абітурієнтів з Черкащини має складати сьогодні зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. З них у написанні іспиту взяли участь 97,1%. Про це кореспондентам Суспільного повідомила проректорка Черкаського обласного інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. Зі слів, в області сьогодні працювали 25 пунктів тестування. Детальніше Ольга Котляр. Ви на Хрещенці, 14-го році, у Жоцьку, 15-го. Доки двері пункту тестування не відчинили, студенти Канівського коледжу культури і мистецтв разом із викладачем проводять мозковий штурм. Майбутня хормейстер Ольга Семенчук до іспиту з історії готувалася упродовж 2 років. Я пишу конспекти і по конспектам я орієнтуюсь, на якій сторінці де написано «Хворів», «Внизу» і так далі. Я люблю повоєнні роки. Війни сильно не люблю через те, що вони дуже негативні, мені це не подобається. Я їх дуже важко запам'ятаю, тому що дуже великий перебіг подій. Разом із викладачкою історії підтримати своїх учнів прийшла кураторка другокурсників Ніна Селезньова. Хвилююсь я, а студенти в порядку. Одного чекаємо ще десь на мопеді їде. Нерви б'ють. Наш викладач ще продовжує уроки проводити. Для 11-класниці гуманітарно-правового ліцею Даяни Пуш це останній іспит. Окрім історії, дівчина складала українську та англійську. Зі спеціальністю ще не визначилася. Каже, обере між міжнародними відносинами чи видавничою справою. Історії готувалася найбільше, цілий рік ходила до репетитора, безсонні ночі і так далі. Ну, хочу набрати 190+, тому дуже нервуюся зараз. О 10:15 двері закладу відчинили. Інструктори перевіряють запрошення на ЗНО із документом, що посвідчує особу. У Черкаській загальноосвітній школі номер 24 сьогодні складають іспит із історії України 282 учня. Для них у закладі підготували 18 аудиторій. Діти мають з собою мати тільки водичку, паспорт біля себе на столі лежить і сертифікат. Наступне зовнішнє незалежне оцінювання відбудеться 6 червня. Тоді учні зможуть перевірити свої знання з біології. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Півроку учні Смілянської школи номер 7 листуються із військовополоненим моряком Олегом Мельничуком. Написали півсотні послань. Попередньо їх перекладають російською мовою. Отримані листи Олегу зачитує його адвокат. Такі вимоги російського законодавства. Нагадаю, хлопця утримують у слідчому ізоляторі Лефортово у Москві 191 день. Подробиці у сюжеті Тетяни Недбайло. Бажаю, щоб ти поскоріше повернувся додому. Школярка Вікторія Балоха разом з однокласниками вдруге пише листа до військовополоненого моряка – смілянина Олега Мельничука. Він моряк і там з ним було дуже багато моряків – 24. Їх захватили в полон. Бажала йому, щоб його поскоріше визволили і щоб вони усі вертались до своїх сімей. Ідея листування виникла у вчительки молодших класів Олесі Третяк у грудні 2018-го. Дітки написали по одному реченню кожному листі. Вони привітали його з новорічними святами і виразили слова підтримки. Запросили, коли він звільниться, до нас повернутися, коли повернеться додому, щоб він завітав до нас до школи. Відтоді з моряком учні час від часу спілкуються через листи. У квітні Олег відповів школярам російською мовою, оскільки лише так документ можна було відправити з Лефортово. Здравствуйте, второй В-клас. Спасибо за вашу підтримку, спасибо за письмо. Надіюсь, скоро вернусь домой і обов'язково зайду к вам в школу і к вам в клас. Передавайте привіт всій школі, спасибо за підтримку. З уваженням, командир Яни Капу, Мельничук Олег Михайлович. Своє 24-річчя 26 травня Олег зустрів у в'язниці. Школярі привітали полоненого. Ми зробили йому подарунок. Так як в українській мові в азбуці Морзе відсутні літери І і Ї, ми їх замінили корабликами, але зробили привітання, слова перекладені на азбуку Морзе. Олеже, ми бажаємо тобі швидкого повернення додому. Чекаємо. Тебе у стінах рідної сьомої школи. Уж
шкільному музеї історії Збройних сил України створили експозицію, присвячену Олегові. У цій справі вчителям допомагав батько моряка Михайло Мельничук. На цих фотографіях тут Олег зображений, як він закінчував школу в 7-му Смілянську. Потім у нього почалася служба, потім він був на Придністров'ї. Після Придністров'я він поступив на штурмана корабля. Після закінчення навчання він був призначений командиром буксиру Яни Капу. Командиром рейсового буксира Олега призначили в березні 2018-го. Коли вони виходять у море, коли вони там ходять по морю на кораблі, це дуже такі значні події були. Він багато мені висилав фотографій, навіть того самого заката, сонця, або сходу сонця, коли у відкритому морі, де берега не видно. На повернення моряка очікує і його 7-річна сестра Аріна. Вони можуть мене покатати на кораблі, можуть показати щось, можуть дарить мені дати щось, пробувати поуправляти. Так може бути. Але ще не один разу такого не було. То я думаю, що таке може статись. Але дуже сподіваюся, що Олег повернеться, а Ігор його привезе до нас, ми будемо святкувати усі разом. Мама Олега каже, сумує за сином і щодня переглядає його фотографії. Жінка їздила на останнє судове засідання 19 квітня. Тоді їй не вдалося поговорити з сином. Спілкувалася з Олегом на суді у Москві 14 січня. Ну, знаєте, як мама запитала про здоров'я його, про фізичне здоров'я, по психічне здоров'я. Він повідомив, що почувається хорошо, все у нього добре. От чекає на повернення додому, надіється, що скоро звільниться. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, новини. Нагадаємо, 25 листопада росіяни стріляли на ураження по кораблях військово-морських сил України, коли ті виходили із Керченської протоки. Броньовані катери «Бердянськ» і «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу» російські силовики захопили, а військових взяли в полон. Серед моряків двоє черкащан. Капітан рейдового буксиру «Яни Капу» Олег Мельничук зі Сміли та старшина броньованого артилерійського катера «Нікополь» Владислав Костишин із Христинівки. Усіх моряків утримують у СІЗО Летфортово. Команда черкаських футболістів, що складається з колишніх атовців, повернулася з нагородами всеукраїнських змагань. У Києві відбувся турнір серед ветеранів операції об'єднаних сил «Кубок нескорених». Обласний центр представила команда «Черкаські козаки», які привезли додому срібні нагороди та кубок. Нині колектив виступає у місцевому турнірі. На один із матчів запросили нашу Олену Нечитайло. 5 команд із Луцька, Рівного, Тернополя, Черкас та столиці – таке представництво зібралось на щорічному турнірі серед ветеранів об'єднаних сил. Зі слів капітана команди Артема Лукашука, вони другий рік змагались у столиці. Команда сформувалася в тому році, коли започаткували Кубок нескорених в травні місяці, але команду ми зробили в квітні місяці, і був час чуть-чуть підготуватися, і в тому році ми зайняли третє місце в осінньому чемпіонаті. Черкаські козаки провели матч за золоті нагороди проти команди «Волинь-ЄС» з Луцька. З рахунком 2-1 перемогу отримали волиняни. Срібні нагороди у черкасців. Все устраює, тільки не влаштовує завершення логічного у ворота. Чи може фарту не хватило, але так грали досить хорошо, досить були, гарно виглядали, наші ігри всі дивилися, всім було цікаво, але не хватило фарту обрати вже ж з Волиню. Особисту нагороду до Черкас привіз Владислав Сидоренко. Він став кращим бомбардиром турніру. Я не знав, що буде просто нагорода. Це другий раз підряд, якось так вийшло просто. Я не цілюю набити голів, просто виходило. Наступного року черкаська команда також планує змагатись на Кубку нескорених. Станіслав Шемет, Олена Нечитайло, Томас Горозія. Новини. На цьому все. Слідкуйте за нашими новинами на офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось.